my function is to oversee all the policies and ordinances. Моя функція полягає в тому, що я наглядаю за всією політикою і за всім процесом. And oversee the employees and all business-related activities that pertain to the city of Galena. Я є начальником всіх наших робітників, і я дивлюся за всіми процесами, які проходять у нас в місті Галена. Most of our revenue comes from sales tax, so it's the tax on the sale of goods in town. Being a tourist community, we generate a lot of sales tax, obviously. We also have property tax that supplements the sales tax. Більшість нашого доходу ми отримуємо завдяки податку на продаж товарів, тому що ми є туристичним містечком, дуже багато гостей до нас приїжджають, вони купляють тут товари, і всі ці податки йдуть у наше місто. І так само ми ще збираємо податок на нерухомість. Вся нерухомість, яка тут розташована, люди платять податки на цю нерухомість, і вона є частиною нашого бюджету. Саме відвідування містечка сьогодні Галена десь мені штовхнуло мене задуматися над тим, як розвивати туризм у нашому селищі. У нас є місця, де можна зробити такі ж самі паркові зони. У нас є поряд місце Кривий Ріг, є місце Дніпропетровськ, і взагалі ми на роздоріжжі таких великих міст, де хотілося б, щоб люди прийшли і щось побачили нове, такого, чого немає. Я ще хочу сказати, що на нашій території є хороші майстрині вишиванки, майстрині, які роблять вироби із солоного тіста, майстрині, які займаються витиванками. І така в нас думка зараз є, і така мрія, щоб зробити якийсь такий свій просто органом місцевого самоврядування магазин, великий павільйон, де ми могли б цю продукцію свою продавати.